сонце вже високо у небі. Добре ніжитися в ліжку, взяти кави кружку, під мелодію сонячних промінчиків за твоїм вікном. І на день забути про будильник, буденних справ, вихідний, ура! Для нових пригод пора. Просто усміхнися, усмішкою поділися, з теплом у серці до близьких і рідних пригорнися. Гарного настрою, приємних та вдалих вихідних.